на Кіровоградщині лікарський скандал. Після медичних процедур помер 45-річний шахтар Олександр Бідаш. Чоловікові лікували травму ноги, намагалися під внутрішньовенним наркозом вставити в кістку спицю, щоб допомогти перелому правильно зростися. Після проведення достатньо простої операції дужий чоловік за кілька днів помер в реанімації. Його родичі звинувачують медиків у недбальстві, яке коштувало людині життя. Скучаємо такі. Рідні Олександра не можуть змиритися з втратою і збагнути, як у 21 столітті цілком здоровий чоловік пішов із життя після того, як на ногу впала кухонна табуретка. Складніші операції людям роблять, люди виживають, а тут просто перелом. Сміщений перелом ноги, і чоловік умер. Разве так? Я навіть більше в палату до нього не пустила. Я просила це, кажу, пустіть, аж матка. Він мене почує. Родина переконана, якби оперативне втручання провели за всіма правилами і поруч із хворим весь час перебував анестезіолог, Олександр зміг би вижити. Мовляв, у цьому гарячими слідами зізнавалися навіть самі лікарі. Коли почалась ікота у нього і рвота, я позвав анестезіолога. Він сказав, позвав, тому що якщо позвав, відповідно, його ж не було там. Проте нині медики провину своїх колег відкидають. Цей випадок називають трагічним збігом обставин. І на камеру щось коментувати відмовляються. Зате справою Бідаша вже зацікавилася прокуратура. Можливо, не було надано кваліфіковану медичну допомогу. У всякому разі, зараз проводиться комісійне додаткове судово-медичне дослідження причин настання смерті. Результати експертизи будуть відомі лише за кілька місяців. Тим часом медики, що лікували Олександра, і далі працюють. Це найбільше обурює колег померлого – шахтарів, що обслуговуються в цій відомчій лікарні. Якщо хтось на вулиці вб'є чоловіка, це одразу... Займається міліція, везде сообщають, а тут тихо вбили чоловіка. Медчастина, де лікувався Олександр, безпосередньо підпорядковується Мінохорони здоров'я. Відтак рідні небіжчика сподіваються, що про їхнє горе дізнаються керівники відомства і не дадуть зам'яти цю справу. Олена Шворок, Роман Крунич, Кіровоград, ТСН 1+1.